Ми сьогодні знаходимося на території 4-ї школи. Ми приїхали з Венгрії, з команди Homewit. Тут у Виноградові в нас проходить збір. Ми запросили команди з Києва і з тутешніми мешканцями теж співпрацюємо. Більшість дітей від 8 до 18 років, кількість дітей приблизно 40 чоловік тепер тренуються тут. Я би хотів подякувати Виноградівській асоціації боротьби, що так нас вже другий рік поспіль приймають, і надіюсь на подальшу співпрацю. Дякую.